Напередодні 9 травня, Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, кременчужанка Надія Маринець передала речі нагороди своїй бабусі Анастасії Самсонівні Тригуби, ветерана Другої світової, визволительки Кременчука. Жінка спочатку звернулася до міської бібліотеки, а звідти її направили в міський краєзнавчий музей. Мені дуже боляче дивитися, як на базарах лежать медалі, за які пролита кров. Онука розповіла про свою героїчну бабусю. На фронт вона пішла добровольцем і одразу потрапила в самісіньке пекло, стала учасником Сталінградської битви. Там здобула дві медалі за відвагу і важке поранення. Осколочним раненням в голову її вивезли, вона лікувалась 4 місяці, потім її вроді списали, але вона все одно повернулася, вона знайшла свою частину і йшла з ними вже, визволяли Кременчуг. Вони тут приймали участь у визволенні Кременчуга на понтонній переправі. Вона дуже багато розповідала про це визволення. Вона знову отримала поранення. А потім була Корсунь-Шевченківська операція, друге важке поранення і дивопорятунок. Дві селянки її підібрали, ховали в погребі, переоділи, бо село було під німцями. І вони її ховали, ризикували своїм життям. Вона поправила вже село, як освободили, вже тоді вона в госпіталь пішла. Ну, за ці два поранення додому прийшли дві похоронки. Причому на пам'ятній стелі загиблих до цього часу у російському Волгограді, тодішньому Сталінграді, вписано ім'я Анастасії Тригуби. Втім, жила наша землячка ще довго. Після другого поранення знову пішла на фронт, де зустріла свою любов. Та кохання було недовгим. Суджений командир розвідників загинув у 1944-му. Тоді ж народилася їхня донька, мама Надії Маринець. Анастасія Самсонівна після війни вчилася і працювала, своїм прикладом надихаючи й ближніх любити життя. А вона не здавалася, вона пройшла через таке страхіття, а все одно хотіла жити. Вона не боялася жити, вона хотіла жити, і вона бажала, щоб ми ставилися так до життя. Життя, яке завойоване такою ціною, його треба цінувати і жити далі, а не розпливатися, розпускати його. Анатолій Васевич, Олена Семенова, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний».